Повертаємось до тренувань. Це четвертий епізод Way to Perfection. Тиждень виявився дійсно складним в плані прогресу. Важко було робити щось нове. Комбо чи то нові трюки. Коли немає стабільних тренувань, то все забувається. Звичайно, на цей раз я вирішив згадати найчастіше використовані трюки про рівні. Це Ахтат, Ахмат і Алат. Щодо свого фрістайлу, то в тренуванні цих трюків я завжди зіштовхувався зі складнощами у їх вивченні. Для мене вони були дійсно складними, будь-то використання їх в комбо чи повторення на кількість. Але я періодично їх тренував і частіше використовував, як закінчити комбо. Ось так виглядають ці трюки Алат, Ахмат і Ахтат. А ось і комбо з цими трюками. Для мене найважчий з цих трьох трюків – це Ахмат. Гнучкий сніг для виконання цього трюку дуже допомагає, але не в моєму випадку. Кожен раз, коли берусь за нього, виходить як вперше. Складно дуже. Ну нічого, головне не опускати руки, інтенсивніше тренуватись і все, звісно, вийде. А якщо тобі сподобалось відео, то тисни лайк, пиши коментар і підписуйся.